Очільник невизнаного Придністров'я Вадим Красносельський має український паспорт. Про це повідомляє «Українська правда» із посиланням на розслідування молдовських журналістів. У матеріалі йдеться про те, що голова невизнаної держави неодноразово послуговувався документом для перетину кордону. Начебто це журналістам підтвердили у вітчизняній Держприкордонслужбі. За даними видання, закордонний паспорт громадянина України Красносельський використовував принаймні 10 разів. Відвідував Одесу, Харків і Київ.